Так, ну леопарди, це звичайно, що така ситуація, за якою ми всі дуже і дуже слідкуємо, і бачимо, що певна тут динаміка з'являється. Ну, принаймні, Польща, як бачимо, не збирається тут точно відступати і робить такі відповідні заяви. От запити дійсно. Тобто, Польща зараз, я так розумію, як країна, у якої є ці німецькі леопарди на озброєння, буде до Німеччини як до виробника звертатися, аби їх передати, і поки що от не було просто таких звернень. Так, насправді таких звернень не було, але сама ідея того, що треті країни можуть, по суті, в обхід Німеччині без її прямого залучення передавати ці леопарди, це дуже правильна і дуже своєчасна ідея. Ми вже бачили певну реакцію зі сторони німецьких представників, зі сторони німецького Кабміну. Наприклад, Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, заявила про те, що, в принципі, немає жодних заперечень зі сторони Німеччини на таку передачу третьою стороною цих танків. Хоча, знову ж таки, буквально пару годин тому ми вже отримали повідомлення про те, що інші представники Кабміну говорять про те, що насправді такого дозволу ще немає, і Німеччина ще буде думати над тим, чи давати подібний дозвіл. Коротше кажучи, ми бачимо той самий наратив, про який ми в ефірах неодноразово казали. Війна Росії проти України запустила в Німеччині дуже сильні внутрішні політичні дебати. Вона реально запустила перестановку і перепрофілювання зовнішньої політики Німеччини. І тому, на жаль, такі часи перестановок приносять нам затримки в прийнятті рішень. І ми зараз по леопардам бачимо, що, незважаючи на нашу позицію, на позиції Польщі, навіть на позиції американців, все-таки ця заторможеність в прийнятті рішення досі присутня. В тому числі побачила сьогодні у німецькій пресі було опубліковане інтерв'ю із представником німецького уряду. Він заявив, Штефен Геберштрайт, речник німецького уряду, він заявив, що тут не отримували поки що запитів європейських країн на передачу леопардів. І за його словами, як тільки надійде заявка, наприклад, від Польщі, процедура одразу ж розпочнеться. Ось така пролунала заява, а от, ну, процедура то розпочнеться. Чи можемо ми говорити, яким буде її результат? Насправді, коли це не стосується напряму Німеччини, коли це напряму не стосується німецьких танків, в принципі, я думаю, що результат може бути достатньо оперативним. Плюс ми бачимо, що хоча б це доволі звучить стереотипно, але все-таки німецька бюрократія працює доволі злагоджено і доволі швидко. Тобто навіть якщо взяти той самий аудит усіх танків, які наразі є в Бундесверу, який пройшов буквально на днях, то вже за декілька днів ми мали результат того, що німці можуть надати Україні 19 танків «Леопард», якщо таке рішення буде прийнято. Тобто коли питання стосується не політичного рішення, тобто, мовно кажучи, коли політична складова відходить на другий план і в дію вступають просто, умовно кажучи, закони німецької бюрократії, тоді результат можна отримати достатньо швидко. Так, ну тут треба окремо подякувати нашим партнерам і друзям із Польщі за таку непохитну позицію в цьому питанні. До речі, вже заступник міністра закордонних справ Польщі наступну заяву також робив, припускав, що Німеччина навіть може опинитися у міжнародній ізоляції через те, що відмовляється передавати танки Україні. Зараз тиск на Берлін не лише Польща здійснює, також країни Центральної та Східної Європи, Велика Британія і навіть США. Тут, ну, Німеччина – це країна така велика і потужна у Європейському Союзі. Наскільки тут взагалі реально те, що вона може бути у міжнародній ізоляції? Чи це беруть до уваги у Німеччині такий розвиток подій? Я не думаю, що це буде ізоляція як така. Ну, порівняно з тим же Іраном, Північною Кореєю, Росією, це, звісно, ми не будемо чекати такого розвитку подій. Але насправді ми бачимо, що, ну, Німеччина так чи інакше дуже сильно споганила свій імідж на міжнародній арені, особливо в контексті лідерства, політичного лідерства в Європі. Тому що вже остаточно зрозуміло, що рано чи пізно Шольц прийме це рішення. Остаточно зрозуміло, що танки з Німеччини будуть в тій чи іншій формі. Але так, як довго він цьому опирався, а головне так, як в якій формі він це робив, це насправді дуже сильно вплинуло і на його особистий політичний імідж, і загалом на сприйняття Німеччини за кордоном, в тому числі і в інших європейських державах. Тобто це не ізоляція, це просто приходить доволі тверезе, я б сказав, цинічне розуміння того, на що здатна, а точніше, на що не здатна Федеративна Республіка Німеччини. І що насправді і питання про політичне лідерство в Європі поки що для Німеччини може бути закрите.
Так, ну що ж, бачимо дійсно ознаки того, що це рішення рано чи пізно буде прийнято. Звичайно, краще було б, щоб раніше. Ну, от подивимося, Польща зараз надійшла запит, як будуть реагувати у Берліні. Пане Олександре, на жаль, наш час на спілкування вичерпаний. Дуже вам дякую за те, що до нас долучилися. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Глядачам нагадую, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв до нас долучився.